чоловіка з 9-ї роти пішли добровільно на допомогу 7-ї роти в район аеропорту. Це новий термінал. Це було з 13 на 14 січня. Ну і після цього, коли вони вийшли, вони прорвалися з бою, придержались до 13-14 до 20 січня. Дзвонив син вночі, я думав, що він ранений, але по його словах, це півтора суток їх викурювали газами. І все ж таки в самому кінці, до цього часу невідомо як, і хто, і що, і як це вийшло, взрив повністю всього терміналу. І після цього пішло дзвінки, що СБУ, Міністерство оборони, ну що син знаходиться в полоні, тяжко поранений, що підібрали його під завалами терміналу, ну, надіюся. 5,5 місяці, це дзвінки і звернення. І до самого кінця мені говорили, що все ж таки він знаходиться в полоні. Супало ДНК моєї дружини на 99,99, точніше на 100%. Ну я не вірю ні одному слову. В мене дуже багато є фотографій. І мені присилав Червоний Хрест. Фотографії тіла, які вони піднімали з термінала. Ну там, так, можна зрозуміти, 50 на 50, але коли я подивився опис тіла, син в мене темний, темна борода, темне волосся у мами. В описанні тіла, світле волосся, світла борода. Я маю фотографії останні, які. От. Ну, я мало вірю, ну, але хто б там не був, я захороню це тіло як героя.